Триває робота не лише над наземними маршрутами вивезення українського збіжжя, шукають і морську альтернативу. Днями з порту Одеси вийшло перше судно зі збіжжям, і воно пройшло тимчасовим коридором. Нагадаю, Росія намагається перешкоджати роботі морського зернового коридору. РФ систематично обстрілює порти ракетами і дронами. Сьогодні, приміром, ще одна масована ракетна атака. Найбільше летіло на столицю. ППО знищило всі цілі, але уламки ракет пошкодили будівлі. 7 осіб поранено. Більше про їх стан та оперативну ситуацію у Києві поговоримо зараз із Михайлом Шамановим, речником Київської міської військової адміністрації. Пане Михайле, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Добрий вечір! Отже, в першу чергу, розкажіть, будь ласка, про потерпілих. Яка їх кількість на тепер, в якому вони стані? Повідомлялося про поранення дитини. Так, їх залишилося семеро. Слава Богу, не додалося потерпілих. Це все сталося в Дарницькому районі. Внаслідок падіння уламків, там вибухової хвилі просто вибило вікна. І, відповідно, там переважно скалкові поранення. Трьох госпіталізували, серед них і дівчина 9 років. Відповідно, четверо отримали медичну допомогу на місці, вони відмовилися від госпіталізації, там незначні у них поранення, теж скалкові поранення. Одна людина була в шоковому стані, і психологи надали допомогу на місці. Так що ті люди, які перебувають зараз в шпиталі, життю нічого не загрожує. Скажіть, будь ласка, якщо, звісно, можна про це вже говорити, які масштаби руйнувань, куди поцілили росіяни сьогодні? Ну, якщо казати про масштаб руйнувань, звичайно, що там досі рятувальники КАРС продовжують ліквідовувати наслідки в Дарницькому і Шевченківському районах. Тобто, зокрема, вони розбирають аварійні конструкції СТО, куди влучили уламки ракет збитої. За допомогою спецінструменту вони демонтують пошкодження обладнання, конструкції СТО, і також продовжуються роботи в Шевченківському районі. Там залучено 11 рятувальників Київської служби порятунку. Якщо казати про наслідки, то давайте почнемо з того, що сьогодні весь цивілізований світ відзначає День миру, а відповідно Росія вчергова довела, що вона зовсім не цивілізована, немирна країна, країна-терорист. Як ви вже сказали, зокрема, Київ сьогодні був атакований крилатими ракетами. За інформацією повітряних сил, цього було зафіксовано 43 пуски з 10 літаків стратегічної авіації. Там з району Енгельса вони вилетіли Ту-95 МС силами і засобами протиповітряної оборони над повітряному просторі Києва було знищено понад 20 ворожих цілей. І, відповідно, були падіння, зафіксовані уламки ракет в Дарницькому районі. Там уламки впали, як я вже казав, на СТО. Відповідно, там відбулося загоряння приблизно на площі 400 квадратних метрів. Потім там загорілися припарковані автомобілі. Також було зафіксовано падіння уламків на нежитлову будівлю без загорання. Ну і, власне, як я вже казав, внаслідок того, що уламки впали на двоповерхову будівлю, це був гуртожиток, там постраждало семеро осіб. В Шевченківському районі також зафіксовано падіння уламків, там пошкоджена була газова труба без загоряння. І кілька житлових будинків, там вибило двері, вікна, пошкодження. В Святошинському районі внаслідок атаки була знеструмлена частина домівок столиці, але енергетики майже відразу приїхали на місце і повернули світло Святошинському районі. А скажіть, будь ласка, щодо ремонту постраждалих осель, чи буде надана допомога, чи є там тимчасові прихистки, куди взагалі звертатися людям? Взагалі людям надається право вибору там або гуртожиток, або санаторій, а насправді там певна кількість людей просто їде до своїх, наприклад, родичів або знайомих. Взагалі, якщо казати про відшкодування, то, наприклад, за стосунок Дія, там потрібно подати заявку через розділ послуги, в якому міститься підрозділ «Є відновлення». Власники зруйнованого житла можуть дізнатися суму компенсації за знищене майно. Там є калькулятор,
І, відповідно, потрібно просто внести необхідні параметри, калькулятор сам підрахує компенсацію, яку людина може отримати. Нагадаю, що є відновлення, це державна програма, за допомогою якої українці мають можливість отримати грошову компенсацію за пошкоджене або зруйноване житло. Тобто вони подають заявку, на місце приїжджає комісія, яка має з'ясувати приблизну суму пошкодженого майна. Перший етап цієї програми стартував 10 травня цього року. Передбачалося ним, що власники пошкодженого житла зможуть отримати до 200 тисяч гривень компенсації на проведення ремонтних робіт. А з 1 серпня стартував новий етап, і відновлення програму розширили на майно, що було вщент зруйновано, тобто внаслідок російського вторгнення. І тепер українці, які подають заявку на отримання житлового сертифікату, можуть придбати нову домівку у забудовника або на вторинному ринку. Пане Михайле, дуже дякую вам за розмову, за той час, який ви нам приділили, і, звісно, за вашу роботу. Я нагадаю, що до нашого ефіру доєднався Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації. Дякую вам дуже. Дякую вам.